Спортивна молодь – здорова нація. Щодня в спортивних залах можна зустріти все більше молодого покоління. Боротьба у змаганнях, жага до перемоги, цілеспрямованість та енергетика, яку не відбереш. Заохочувати та підтримувати молодих та активних спортсменів взялися люди, яким небайдуже майбутнє держави. Починаючи з громадської організації, а відтепер – політичної партії «За конкретні справи», її лідери активно сприяють розвитку спорту. Команда політичної сили «За конкретні справи» во главе с Александром Владимировичем Горегой на протяжении многих лет поддерживает молодежный спорт на Хмельниччине. Мы понимаем, что здоровая молодежь – это здоровая нация. Чем больше детей мы заберем с улиц, а предложим им новые современные спортивные площадки, спортивные залы, тем будет здоровее наша нация и патриотичнее. Кандидат у депутати до міської ради Ігор Баранов посприяв у проведенні шкільної спартакіади з гандболу серед дівчат. Серед дівчаток з'явилось 8 команд. Із них 4 команди вийшли в фінал. До півфіналу вийшли команди з 15 та 10 шкіл. Останні вибороли третє місце у додатковий час – 12-11. Дівчата результатом задоволені. Головне, кажуть, не здаватися. Не потрібно здаватися і завжди йти вперед, і слухати те, що тобі говорять. І, ну, в принципі, бути сильними завжди душою і допомагати команді. А от у фіналі боролися команди з 28-ї школи та 2-ї гімназії. До речі, Ігор Баранов навчався якраз у останньому закладі і в свій час також грав у цей вид спорту. 33-17. З розгромом команда гімназії здобула перемогу. Було важко, але ми перемогли, так всі разом зібралися, дуже хвилювалися, але всі разом ми здобули перше місце. Вони вже займаються 4-й рік гандболом. Дві з них, Нагурна Каріна, яка стала краще, зараз навчаються в Київському училищі Олімпійського резерву. І Нагурна, і Миколича – це два гравця, які приїхали до нас з Києва і допомогли нашій команді. На конкретних справах команда Олександра Гереги доводить, що гідно піклується про майбутніх державотворців. Проведені не одні змагання, побудовані на одні спортивні майданчики. Вже цими вихідними у спорткомплексі «Епіцентр» пройде етап чемпіонату України з фехтування. Хочу пригласить всех желающих посетить этап чемпионата Украины по фехтованию на шпаге, который будет приходить под эгидой партии «За конкретные справы» в спорткомплексе «Эпицентры».